На Закарпатті зустрілися голова Рахункової палати України з президентом Вищої палати контролю Республіки Польща. В обласній раді говорили про спільні міжнародні аудити. Наші дві рахункові палати домовились, що ми будемо робити спільні контрольні заходи. Що це означає? От Закарпаття має букові ліси. У нас є Ужанський заповідник. Ми робили цей контрольний захід по цьому заповіднику і будемо давати свої рекомендації, як ефективно використовувати. Це може бути моментом для апеляції до європейської спільноти щодо отримання грантових пропозицій на утримку цих лісів. Друге найважливіше, що стосується для Закарпаття, що турбує всіх закарпатців без виключень, в тому числі і тих, хто межує з інші області, які межують з кордонами інших держав, це тверді побутові відходи. Валерій Пацкан наголосив, днями підписали два важливі документи, що передбачають кілька контрольних заходів, які вплинуть на збереження лісів, ефективну утилізацію відходів. Ще один важливий аспект – питання соціального захисту заробітчан. Щороку українські заробітчани Польщі відсилають додому понад 10 мільярдів євро. Ми перевіримо, чи отримують українці в Польщі достойну заробітну плату і чи мають такі самі права, як поляки. Українці, які перебувають в нашій країні, не тільки розвивають економіку Польщі, а й значні суми відправляють додому. І тому я вважаю, що це дуже важливий контроль і дякую пану Валерію Пацкану за ідею. До речі, ви можете цього не знати, але Рахункова палата України має дуже міцну позицію в ЄС. Вона керує робочою групою справ, катастроф та природних катаклізм. Кшиштоф Квятковський наголосив, що здивований обсягом роботи, яку провела українська палата всього за півроку. Сподівається, що робота в таких темпах і продовжиться. Голова Рахункової палати України додав, планує залучити до спільних проєктів і інших країн-сусідок. А завершили зустріч наступним анонсом. Хочу анонсувати всім, що радник Кшиштофа, який працював у нього радником багато років, буде радником у мене найближчий рік. І ще так само хочу анонсувати, що в Закарпатті буде відкрито територіальне відділення Рахункової палати, яке буде охоплювати три області – Закарпатську, Івано-Франківську та Чернівецьку. Воно вже є затверджено в нашій структурі. Зараз ми будемо вирішувати питання щодо приміщення, кадрового потенціалу.